А не був парубок моторний. Хлопець хоч куди козак. Козацькому роду нема переводу, зробив добро, кидай його воду в уду. То страшний чертяка, ведьмак, рогозака, від серця вдяка, набуття то набуття, назад немає вороття. Хунта Бандера, оце відкриття. Нож, бо, браття, всі до лави, до Божої справи, ні кроку назад. Ми всі під Богом, Господь та все бачить, образ відданих він не пробачить, стерпить свою, але відданих ні. Матінка палає, країна у війні, і ноги.